Сніговий колапс у межах Закарпаття ліквідували. Із вечора 3 грудня до ранку понеділка рятувальники очищали дорогу від снігу та надавали допомогу у буксируванні форм, що застрягли на перевалах області. Затор розтягнувся більш як на 3 кілометри. Національна поліція була задіяна як регулювальники руху. Вони зупиняли великі вантажні фури для того, щоб забезпечити прочистку та посипання доріг на самих перевалах. Для ліквідації негоди було задіяно 4 одиниці техніки та 16 чоловік особового складу. Додатково задіяли і техніку зі Львівщини, аби допомогти визволити авто зі снігового полону. Хоча, за словами далекобійників, сусідня область і сама потребувала допомоги. Вчора Львівська об'їзна була засніжена і зупинилися в Стрію. На ніч не поїхали, поїхали вранці. Наразі траса міжнародного значення Київ-Чоп прочищена. Снігових заторів станом на 17.00 4 грудня немає, каже прес-секретар управління ДСНС у Закарпатській області. Наразі ситуація щодо заторів на території Воловецького району, саме на Абранському та Латівському перевалах, стабілізована. Фури рухаються в нормальному режимі. Рух для великовагового транспорту та легкових автомобілів здійснюється в нормальному режимі. За інформацією рятувальників, внаслідок негоди без електропостачання залишилося 33 населених пунктів області. Зараз вони от нижній Возниці, до верхній Возниці, лісарня. Багато дерев на проводах. Ляже і воно замикає. Гілки дерев гнулися під вагою мокрого снігу і падали на лінії електропередач, автівки та перекривали дороги. Внаслідок інтенсивного мокрого снігу на Закарпатті поламано чимало дерев. Рятувальникам доводилося звільняти проїжджі частини у 4 районах нашої області. Аби ліквідувати наслідки, рятувальники розпилювали дерева і таким чином звільняли проїжджі частини та заблоковані автівки. На території області зафіксовано 16 випадків падіння дерев. Здебільшого це були Перечинський район, Великоберезнянський район, також є один випадок у Берегівському районі. Ну, здебільшого дерева падали в місті Ужгород та Ужгородському районі. Варто зазначити, водії під час негоди були вкрай обережними і серйозних наслідків різкого погіршення погодних умов немає, каже виконуючий обов'язки начальника прес-служби поліції у Закарпатській області. За минулу добу, враховуючи те, що досить сильно погіршилися погодні умови, кількість ДТП була нижча навіть ніж завжди. Тобто за минулу добу загалом було 4 дорожньо-транспортних пригоди, при яких не постраждала жодна людина і якихось теж серйозних пошкоджень транспортні засоби не отримали. За непідтвердженою інформацією з власних джерел перекинувся автобус у селі Клиновець Мукачівського району. У цьому населеному пункті та у сусідніх селах дороги, на відміну від траси, не розчищені. Слів нема, розумієте. У нас таке відчуття, що ми вернулися десь позаминуле століття, що техніки ніякої не. Я не знаю, як люди їздять. За що ми податки платимо? Тож, якщо за дорогами міжнародного та державного значення чиновники ще слідкують, водії окремих населених пунктів змушені бути заручниками ситуації.